Вітаю, я редактор сайту «UA» і звати мене Володимир Гординський. І я сьогодні хочу усім вам подякувати за те, що на нашому каналі в YouTube вже понад 3 мільйони переглядів. Звісно, ми не блогери, в яких одне відео набирає понад 10 мільйонів переглядів, але разом з тим, це маленька чергова сходинка, яку досягнули ми разом з вами і за що ми вам дякуємо. Якщо ви постійно дивитесь наш канал, то, мабуть, помітили, що кожного разу ми досконалюємося і показуємо те, що відбувається у Хмельницькому та Хмельницькій області. Якщо ж ви вперше зайшли на наш канал, то я зараз коротко спробую вам розповісти, що ми робимо. Ми починали з того, що знімали все на відносно недорогі фотоапарати і потім, навіть не вміючи монтувати, це все заливали в YouTube. Зараз, звичайно, пішли далі. Ми вже робимо прямі трансляції, до прикладу. Мешканці міста Хмельницького, мешканці Хмельницької області мають змогу бачити в прямому ефірі на сайті є, на нашому каналі YouTube, прямі трансляції з сесій, як міської ради, так і обласної ради. Традиційна робота наша висвітлюється в режимі онлайн-трансляції. Ну а шанувальники ж футболу можуть бачити в прямому ефірі поєдинки своїх улюблених команд. Доброго дня усім шанувальникам футболу. Отже, сайт «UA» розпочинає пряму трансляцію футбольного поєдинку Чемпіонату України з футболу другої ліги групи А. Інколи такі трансляції навіть зашкалюють емоціями коментатора. Груша, Черненко, так відкрився, отримує передачу, Черненко прострілює, там гол! Ну а поки чоловіки дивляться футбол, жінки мають нагоду подивитися відеорецепти в нашій рубриці «Гурман». Ну, до прикладу, як швидко приготувати кукурудзу. Існує думка, що потрібно кукурудзу варити, кидати в окріп. Але я так ніколи не роблю, я роблю за перевіреною схемою. Не оминаємо увагою і надзвичайні події. То школа в Хмельницькому горить. То сталася якась чергова аварія. Для любителів подорожувати у нас також знайдеться щось цікаве. Ну, до прикладу, водоспад Бурбун на Хмельниччині. Не бачили? Це так званий травертин. Це найновіший вапняк, який створила природа. А деякі відео несуть навіть пророцтва. Не вірите? Ну, це ваша справа, але дивіться. Це Олександр Корнійчук, вже екс-голова Хмельницької облдержадміністрації. 23 грудня 2016 року він станцював примісінко в сесійній залі Хмельницької облради, і ми це показали в прямому ефірі. А у центрі танцював депутат Вадим Лозовий. І що відбулося в цьому році? Вадим Лозовий став головою облдержадміністрації. Як там на Закарпатті кажуть, совпадіння? Не думав. Звісно, то все жарти, але куди ж без них. Цього літа ми поїхали у Кам'янець-Подільський на ретрофест. Ну і, звісно, пожартували трошечки, але і сам фестиваль показали. Приїхали в Кам'янець на фестиваль ретрофест. Казали ретро-автомобілі, тут якась калимага така дерев'яна стоїть, не знаю, скільки років. Ну і, звісно, про кохання. Ви бачили, як курсант Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького освідчився у коханні своїй дівчині? Ні? Дивіться. Ти вийдеш за мене заміж? Так. Отож, наша команда дякує вам усім, хто нас дивився, дивиться і ще буде дивитися. Ну а якщо ви не підписалися на наш канал, мерщій, підписуйтесь. Ставте колокольчик, щоб вам приходили нагадування. Ну і, власне, закликаю усіх підписатися на сторінку сайту UA у Фейсбуці. Там також є відео, і вони невдовзі також наберуть мільйони переглядів. Дякую усім.